Слава Україні! Я знаходжусь зараз в Гостомелі. Саме звідси мало розпочатись те саме взяти Київ і Україну за 3 дні. Можна сказати одним реченням. 2 роки тому ми вогнем зустрічали тут ворожий десант. 2 роки по тому ми зустрічаємо тут наших друзів, наших партнерів. Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, голова G7, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, Олександр Де Крoo, прем'єр Бельгії, що головує у Європейській Раді. І це символічно і красномовно описує шлях, який ми пройшли за ці 2 роки. І різницю між 24 лютого тоді і зараз. Знаєте, мимоволі сьогодні кожен українець згадує той день. І у кожного є своє власне 24-те. Унікальний спогад того дня. Як ти прокинувся, хто перший тобі написав, як ти, кому першому ти подзвонив, кого ти обійняв міцно, що сказав тоді своїм найближчим людям. І найважливіше, що ти зробив далі. Мільйони різних історій, але у багатьох є схожий епізод. Це вибір, який зробили українці різного віку, різних професій, з різних регіонів, який поєднав людей. Спочатку в чергах до військкомату, далі в одному окопі на лінії фронту, щоб захищати країну, і всі ті, хто залишився, аби працювати в країні, хто поїхав, хто потім повернувся. І так вже 2 роки. Ми стали на 730 днів ближче до перемоги. Хтось чекає на якогось віщуна, щоб сказав, коли вона настане, а мільйони українців просто пам'ятають слова Кобзаря. Борітеся, поборете. І слідують цьому вже 730 днів. Самовідданості і відваги. Вони гартуються на сході, на півдні, півночі, у всіх напрямках, де б'ються наші воїни. 730 днів стійкості і витримки. Вони стоять опорами в усіх цивільних містах і селах. І сьогодні кожен з нас подзвонить свої, почути рідні голоси, побажати один одному те, що так чекаємо. І сьогодні кожен з нас, на жаль, має когось про кого помовчати і вшанувати пам'ять. І всі разом ми схиляємо голови перед 730 днів болю. Але водночас 730 днів надії на найвищу справедливість, яка полягає в тому, що у всіх нас різні історії початку війни. Але має бути єдиний фінал цієї війни. І буде перемога. І згадуючи все, що пройшли за ці 2 роки, розумієш, інакше бути не може. Згадуючи, що вже зробили українці, знаєш, ми точно зможемо. Нам під силу, нам вдасться і тут, у цьому місці, як найкраще розумієш, може не витримати метал, але не українці. Можна спалити літак, але неможливо знищити мрію, з якої 730 днів кожен з нас засинає, прокидається, з якою засинаєш ти, ви, всі ми, всі наші громадяни, всі українці. Народ, який вистояв у перші 3 дні і не впав на 4-й, виборов 5-й день, а далі місяць, далі 6 місяців, і ось тепер 2 роки битви за свободу, битви за життя, яку героїчно ведуть неймовірні люди, до яких я завжди промовляю у зверненнях. Великий народи, великої країни. І неймовірно, я пишаюсь кожною. Я захоплююсь кожним і кожною, вірю в кожного і в кожного. І будь-яка нормальна людина хоче, аби війна закінчилась, але ніхто з нас не дозволить, аби закінчилась Україна наша. Саме тому до слів завершення війни ми завжди додаємо
на наших умовах. Саме тому біля слова «мир» завжди звучить «справедливий». Саме тому в майбутній історії біля слова «Україна» завжди стоятиме слово «незалежний». Боремось за це вже 730 днів нашого життя і переможемо у найкращий день нашого життя. Я дякую всім вам, воїни, дякую нашому народу і всім в світі, хто стоїть поруч з нами і з правдою. Слава Україні! This airport has witnessed Ukraine's darkest hour, when Russia out of half the territories it had captured. At sea, prized the world. So however difficult the situation today, we're here to tell you that Europe will continue to stand at your side for as long as it takes, with more financial support, more ammunition, more training for your troops, more air defenses, and more investment in Europe's and Ukraine's defense industries. There will be a free and sovereign Ukraine. There will be peace and prosperity. And there will be Europe. And the Battle of Hostomel Airport will no longer be remembered as the darkest hour of our history, but as the beginning of a new era for Ukraine and for all of Europe. Slava Ukraini. Well, there are heroic gestures by few men. And here we are today to say thanks to those men and women who on the 24th of February 2 years ago did not run away and instead fought for themselves, for their families, for what they hold most dear. This place is the symbol of Moscow failure. This place is a symbol of Ukrainian pride. Your fight is our fight. You are fighting for your sovereignty, for your territory, for your language, for your culture, for your democracy, but also for our democracy. Just like what happened on this very ground 2 years ago. До перемоги. Slava Ukraini. 2 years ago, Russia attempted to take Kyiv and to replace President Zelensky's democratically elected government with a puppet regime. And yet, here we stand, shoulder to shoulder, together with you, Mr. President. Today, we mark 2 years since Russian tanks rolled into Ukraine, starting the biggest war in Europe since World War II. Let me begin by honoring all those brave Ukrainians who have fallen or been wounded in defense of their homeland. The situation on the battlefield remains extremely serious. President Putin's aim to dominate Ukraine has not changed. And there are no indications that he is preparing for peace. But we must not lose heart. Ukraine has demonstrated remarkable skill and fierce determination again and again. Ukraine did not collapse in weeks, as many feared it would. You have recaptured half of the territories seized by Russia, pushed Russian back from large part of the Black Sea and inflicted heavy losses on the Russian forces. Above all, Ukraine retains its freedom and independence. This has been made possible by your courage and resolve, enabled by major military and economic support from NATO allies. Just in the past days and weeks, NATO allies have announced new packages of aid worth billions of dollars.
These cover key capabilities like artillery ammunition, air defense and combat boats, as well as F-16 equipment and spare parts, drones and the mining equipment. More support is on the way. President Putin started this war because he wanted to close NATO's door and deny Ukraine the right to choose its own path. But he has achieved the exact opposite. Ukraine is now closer to NATO than ever before. We are helping to make our forces more and more interoperable with allies. We will open a new joint analysis, training and education center in Poland together. And we are deepening our political ties through the NATO-Ukraine Council, where we consult and make decisions together. Ukraine will join NATO. It is not a question of if, but of when. As we prepare you for that day, NATO will continue to stand with Ukraine for your security and for ours.